Состав команды Finance Business Service. Номер 48 Артем Артеменко, номер 2 Дмитрий Бондарчук, 12 Иван Луцкий, 11 Денис Дорофеев, 15 Дондон Пак, 8 Андрей Верченко, 23 Алексей Пасечнюк, 18 Сергей Петренко, 13 Николай Сосницкий, 77 Вадим Таранец, 9 капитан команды Сергей Фролов, 1 Алексей Челмакин, номер 69 Владимир Чувешов. Состав команды Ванакет, Роман Бендюк, 9 Юрий Березин, 19 1 Кирилл Мартенко, 14 Ярослав Смоголь, 15 Дмитрий Староженко, 17 Владислав Игорук, 5 Игорь Чиженко, 10 Роман Шерцев, главный тренер команды Александр Андреев. Ти будеш піднімати штатів і воно. Там сірочок дозволяє, що там можна на метр. Може просто подвинутися ближче до тебе? Чи не надо мені? Ти ж на репуся поведено. Отже, пані та панове, усім доброго ранку. Хто не спить, хто в неділю вранці проснувся о 9:30 і вирішив подивитися трошечки футзалу аматорського. Зустрічаються у нас колективи дивізіону Silver. Ну і другий день 10-го туру Street Football Challenge, який у нас розпочався, працюватиме для вас сьогодні Андрій Кравець. Отже, Іванович, тут не можна через центр. Тут не можна, так. Зустрічаються у нас колективи Finance Business Service та Рваний Кет. Отже, склад колективу Finance Business Service, господарі сьогодні у зеленій формі. Артем Артеменко, номер 48, Дмитро Бондарчук, номер 2, Іван Гуцький, 12 номер, Денис Драпій, номер 11. Антон Лошак, номер 15, Андрій Мальченко, номер 8, Олексій Пасичнюк, номер 23, Сергій Петренко, номер 18, Микола Сосницький, номер 13, Вадим Таранець, номер 77, Сергій Фролов, номер 9, Олексій Чалмакін, номер 1, голкіпер, та Володимир Чуєшов, номер 69. Тепер Рваний Кет, фіолетова форма, Роман Бендюк, номер 9, Юрій Березін, номер 19, Кирило Нортенко, номер 1, голкіпер, Ярослав Смоголь, номер 14, Дмитро Стороженко, 15, номер, Владислав Тетерук, номер 17, та Ігор Чиженко, номер 5, та Роман Шевців, номер 10. Петренко. Дейна Драпія, Драпій, Петренко. Незрозуміло, одного гравці зараз. Чиженко, Чиженко пройшов Драпій, там відмашка була. Перший командний фол Finance Business Service. Перший фол для ФБСу. І на полі зі сторони ФБСу з'являється Дмитро Бондарчук. Передача на Смогаля, Чиженко. Вирішив пробити. Петренко. Бондарчук. Бондарчук. Шукає, куди б кому віддати. Йде назад. Передача. Лошак. Лошак ліворуч. Петренко віддавав зараз передачу праворуч, але не вдалося. Чиженко. Праворуч на Бендюка. Бендюк. Бендюк з м'ячем праворуч. Стриженко. На Смоголя. Взяв Рваний Кет поки що під контроль у нас м'яч. І подивимося, до чого це все призведе. Призведе ФБС також. Також може непогано брати і зв'язувати комбінації. Дуже довго не пускати м'яч під контроль. Але поки що віддали хлопця м'яч. Драпій! Фол зі сторони Смоголя. І це жовта. Жовта картка для Ярослава Смоголя. Ярослав Смоголь, жовта карточка в составі команди ФБС. Он не знає, Тима не знає. Зараз буде пробивати Мелошок. Лошок в стінку кутовий.
Кутовий. Дорчука на Петренка. Петренка. Бендюк заблокував. Таранець. І Таранець йде назад. На Челмакін. Челмакін. Дарчук. На Пасичнюка. Нова четвірка з'явилася. До неї Finance Business Service. Таранець. Десь праворуч. Дарчук. Дарчук може віддавати. Ліворуч. Передача і перехопили. Чуженко. Чуженко проти Таранця. Чуженко. Артеменко. І контролює. Контролює м'яч ФБС поки що. Ворич. Бондарчук дотик на Артеменко. Артеменко. Таранець. Таранець вирішив пробити. Не точно. Березін. Чиженко. Чиженко на ход з передачі. Артеменко. Артеменко. Артеменко назад. Пасичнюк. Таранця. Таранець на Бондарчука. Бондарчук і аут. Аут для ФБСу. Ну, що я хотів би відзначити, сьогодні урваного кеду немає. Немає Тетерука, немає Алтухова. На двох не сказати, що... А, ні, ось, ось Тетерук, Тетерук є, ні, спочатку не було, не бачив, а ось і Тетерук. Але Алтухова немає, так, і це вже може бути гостро, це вже може бути гостро. Тетерук. Ліворуч. Олесла з м'ячем. Куди віддати? Тетерук. Тетерук набирає швидкість. Тетерук вирішив пробити повз ворота. Драпій вирішив пробити, не точно. Ну, Тетерук. Березін. Березін на Шевцева, але Шевцев м'яч вибивав. Заміна. Лишак. Лишак йде на Андрієвського. Андрієвський. Вирішив пробити, заблоковано. Ні, перепрошую, це не Андрієвський, це Омельченко. Омельченко, просто футболці Андрієвського. Така підстава від Фролова з цими футболками, але окей. Подивимося, коли вже Омельченко з'явиться своя форма. Лошак. Ні-ні-ні! Шевців. І назад. Але хитрий. Не пройшло. Ліворуч, Тетерук. Тетерук. Омельченко. Драпій. І поки що все спокійно. Все все спокійно. Таранець. Цей м'яч. Точно, Тетерука, Тетерук пробив повз ворота. Таранець. Таранець на Омельченко. Омельченко на Лошака ідеали, прочитали цю передачу, Драпій. Драпій пробив повз ворота. Тайм-аут для рваного кеду. Тайм-аут команда рваний кед. До завершення першого тайма 11,5 минут.
Отже, пані Тимоно, взяв тайм-аут Олександр Андрієв для свого колективу і подивимося. Бендюк. Петренко може не лошакало. Шак. Там послизнувся. Петренко спробував пробити заблокований удар. Фол. Ну, по два командних хвилини. Командний фол МПС. Чекай. У нас два. Чиженко. Драпєєв зустрічає Чиженко. Кому віддавати? М'яч виносять, Омельченко перехопив. Омельченко. Ліворуч, Драпій. Лишак. На Петренко. Омельченко. Драпій. Назад на Лишака. Ну що, катають, обидві команди. Хорошим контролем Петренко обіграв, але небезпечно було останнім так обігрувати. Ну і Чилмак поки що стоїть в такій сумній позі. Сумно Олексію. Так що Арван Екед його сильно не турбував. Так само, як і, в принципі, ФБС Нортенка. Але... Поки що рівна боротьба. Чиженко. Аут. Для ФБС. Спокійно, досить спокійно. Омельченко. От і к вам і квітовий, ні, таранець. Прошу, не таранець, Петренко віддав на Лишака. Лишак, але Березін розвертається. Березін. Праворуч. Петренко перехопив. Лишак. Ногу виставлю спокійно. Третій фол. Команда ФБС по три фола в активі обеих команд. Третій фол ФБСу. І що вам сказати? Трошечки починається у нас. Таке щось серйозне в плані емоцій. Ну і подивимося. Подивимося, чим це все закінчиться. Березі на Бендюка. Аут. Пас назад, Березін. Березін праворуч. Пасичнюк. Бондарчук. Артеменко. Смоголь, але Чолмакін. Чолмакін рятував. Треба обережніше грати. Аут для Арвана Кеду. Не заводи команду, Чолмакін. Смоголь праворуч, не Чиженко. Чиженко. М'яч грав. Удар від Бендюка. Удар від дворів. А ні, аут. Аут, ваш, зелёный. Бондарчук. На Пасичнюка. Не точно, передача, а для рваного кеду. Назад перепас на Бендюка. Бендюк, поки що дивіться, поки що я бачу. Команди зіштовхнулися рівні. Грають і та впевнено. Бондарчук з м'ячем праворуч на Пасичнюка. Пасичнюк скидання Сосницький. Праворуч. Кутовий. Удар від Артеменка, кутовий. А ні, не кутовий, перепрошую.
якось гравців ВБС таки влучили, тому удар від воріт. Бендюк. Бендюк на Тетерука. Тетерук. Удар від воріт. Бондарчук неточна передача і зараз вихід. 3 в 3 на Тетерука. Тетерук робить рахунок 1-0. Непогане таке святкування від Владислава. Але зараз ледве Стороженка не прибуває. Ваня в 1-0. Рваний кет виходить вперед. Омельченко, Фролов. Лошак. Петренко. Праворуч. Мельченко. Мельченко. Мельченко на Фролова. Фролов знову Мельченко. Лошак. У Мельченко. Не зберігає, зберігає в безпеки м'яч. Ну, в принципі, Глузький не тренував ВБС, що вони можуть добре-добре зв'язувати передачі, там 30 передач, 40 передач, контролювати дуже досить непогано м'яч. Подивимося, чи зможуть вони, по-перше, зв'язати цього матчу, чи зможе Рваний Кет відіграти. На тому випадку, якщо ВБС зв'яже. Як Рваний Кет буде грати без м'яча? Будемо з вами бачити. Лошак, удар, ще воріт. Чижавко. Мельченко, Фролов пішли в пресинг і вимушені були вибивати гравці Рваного Кету. Цей м'яч в аут. Лошак. Лошак на Петренка, у Мельченко. Ну, Петренко. Петренко віддав на Фролова, але Фролов не встиг зачепитися, але тут Фролов перший на підбиранні і м'яч виносить вал. Бендюк. Праворуч. Аут. Омельченко. Омельченко з м'ячем. Фролов. Сліворуч. Лошак. Лошак віддав на Омельченка. Омельченко повз ворота. Три з половиною хвилини до завершення першого тайму. Для обох колективів було б досить непогано забити такі поміщення. Якщо б забув БФБС, так, то можна було... Можна було... Можна було б більш так спокійною совістю покласти початок камбеку і йти в роздягальну, так. Драпій там зараз намагається Березіна. Кутовий. Так от, а якщо заб'є Рваний Кет, то 2-0 і ти в першому таймі ще більше ударити по морально-психологічному стану ФБС. Лошак. Заблоковано. Тетерук набирає швидкість. Тетерук. Удар. Повз ворота. Чолмакін. На Петренка. І знову-знову спокійно. Іде вперед ФБС. Лошак. І воруч на Петренка. Омельченко. Омельченко праворуч. Лошак. Удар від Омельченка, Нортенко, Драпій на добиванні, Лошак. Там завалили його ні Чиженко, ні чисто зіграно. Але момент був ось, напевно, найгостріший за за всю гру. У ФБС, Драпій на Омельченка, Омельченко, Нортенко реагує. Кутовий. Кутовий. Омельченко повз ворота. Давай,
разі м'яч випустив. Патранка на Лошака. Лева, только лева. Шаг. Поруч. Пас у Мальченко. Верпей. Петренко. Петренко, Стороженко. Боротьба. Тут фол. Хорош, Дима. Фол. Четвертий командний фол для ФБС і одна хвилина залишається до завершення першого тайму. Четвертий командний фол ФБС. Смоголь. Минута осталася. Аут. Смоголь. Пас назад. Ренко, ну я думаю, вже намагається. Намагатиметься. Уже рваний кет просто дотримати рахунок 1-0 до завершення першого тайму. Буде там ще не пропустити. На останніх секундах Омельченко. Омельченко йде в обіграш. Омельченко двох бере на себе. Омельченко. Аут. Пані та панове, завершується у нас перший тайм зустрічі між колективами. ЕУБС та рваний кет 1-0 попереду. Зразу після відоса, які продукти понижають туди до сторони. Це було минуле тиждень. Удар. Перший від Омельченка саме ним розпочався. У нас другий тайм. Вірапій на Лошака. Лошак, Андрієвський. Андрієвський. Праворуч. Тренко. Центр. Лошак. Блін, руки хлопці. О, попав. Давай. Фол. Фол зі сторони рваного кета. Омельченко. Омельченко на Петренка знаходить непоганою передачу. Петренко на Омельченка віддавав. Драпій. Драпій праворуч, Петренко. Назад. І що, пішло. Драпія не точна передача. Пішли вижимати рваний кет потихеньку. Чуженко. Ох, став м'яч, ох! Репей. Давай. Праворуч на Челмакіна. Він припідняв на Репея. Аут. Для рваного кеду. Пас праворуч. Центр. Смоголь. Удар в прятку. Драпей. Незначительно. Лошак. Лошак з м'ячем. Лошак йде назад. Петренко. Знову Лошак. Мальченко. А там нікого не було. Нортенко. Ближе, то. Нортенко на Чиженка. На ближе забирай м'яч у нього. Чиженко. Чуженко віддавав на Бендюка, Бендюк. Проти Омельченка, Бендюк. Челмакін. Лошак. Петренко. Воруч. Омельченко покинув. Віддав на Драпія. Петренко. Можна пробити з такої позиції. Петренко на Лошака. Тетерук. Тетерук, Челмакін. Ось зараз рахунок міг би стати 2-0. Ось подивіться, лише одна така, здавалось би, заслабка передача від Петренка Лошаку. І Тетерук тут як тут розвертається, набирає швидкість і вискакує на рандеву з голкіпером. Якби не Челмакін у цій ситуації, то рахунок став би 2-0. І для ФБС би ситуація стала би набагато печальніше. Бендюк, голофуал зі сторони Антона Лошака. І це жовта картка.
Первый командный фол во втором тайме в МПС. Желтую карточку получает Антон Лошак. Желтая карточка со стороны Антона Лошака. Рушенко. Артеменко. Артеменко прибрав. Віддав праву. Мельченко, Мельченко берегу на себе. Мельченко, Артеменко. Ні, там Нортенко якось. Ртати рук. Боротьба. Аут. Рук. Передача і назад. Омельченко. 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 Омельченко Бандюк. Не упав пол! Пол нерваного кеду. Второй командный пол рваный во втором тайме. И зараз посичним біля мяча можна буде побивати посичню. Ока! Артеменко. Спробую пробити Артеменко. Іде назад на Челмакін. Челмакін. Закидання на Омельченка. Кутовий. Ні, він не кутовий, перепрошую, аут. Фол. Третій командний фол. Третій фол для рваного кеду. Челмакін м'яч виносить на Бондарчука. Ні, Бондарчук не встигає. Нортенко. Чиженко. На березі Нортеменко тут намагається м'яч відібрати. Аут. Давайте спокойно, що ви зовуть? Ніже, ніже! Не заводимся! Тетерук? Тетерук з м'ячем! Не фалі! Не фалі! Аут для ФБС! Артеменко. І це аут. Встановись на удар, я ж не б'ю слів. Пасичнюк. Пасичнюк, не точно передача. Чиженко. Тут Пасичнюк. Пасичнюк на Челмакіна. Челмакін м'яч виносить. І тут аут. Тайм-аут бере ФБС. Время!
Отже, пані та панове, продовжується у нас гра після тайм-ауту. І 1-0 програє ФБС. Рваному кеду. Якщо зараз ФБС програє, то нагадую вам, що лише Аврора Тім на збоки буде йти в Сілвері без поразу. Чуженко. Верезін праворуч. Шевців. Аут. Меченко. Петренко. Петренко. Лошак. Шаков. Мельченко. Мельченко. Праворуч. Лошак. На Петренка. Петренко. Петренко з м'ячем праворуч. Знову Лошак. Аут. Шаков. Мельченко. Мельченко. Центр на Фролова. Фролов віддав, спромігся таки віддати ліворуч, але там нікого не було. Пропущений ліворуч, праворуч. Березін. На Бендюка, і Бендюк м'яч виносить в аут. А ні, там не в аут, там Петренко з Шевцівим щепилися. Аут для рваного кеду. Стороженко. Роженко обіграв, але Фролов перехопив. Фролов на Омельченко. Лошак. Лошак. Омельченко. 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 Омельченко на Лошака. Лошак може під ліву ногу. Ні, віддає на Омельченко. Омельченко. Не точно. Нортенко зараз буде закидання. І передача вдача на Березіна. Норвесін. Праворуч. Назад. Березін. Передача на Шевцева не точна. Омельченко. Омельченко. Піде в обіграш, можливо, ні. Омельченко. Аут. Аут для ФБС. Омельченко. Омельченко. Що придумає цю ситуацію? Віддає на Лошака, Лошак! Бандюк йому там заважав, але такий момент був. Для Шевців. Бандюк, Бандюк, Бандюк! Але Петренко відпрацював в обороні. Аут. Аут для ВБСа. Петренко. Мельченко. Мельченко, Омельченко, ліворуч, Лошак, Омельченко, і тут Чуженко, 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 Челмакін, Утовий. Шевців. Кидання і занадто сильне. Передача праворуч. Нарчук. Нарчук, Омельченко. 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 Там зіткнення і... Де аут, передача, удар! Зворота. Ну і що вам сказати, Романика тримається абсолютно спокійно. О, зараз ми бачимо, що можливо сам тренер ФБС Іван Глузький з'явиться на футбольне поле. Я весь досить таки досвідчений, але подивіться, як ти трюк розвернувся, пробив повз ворота. З'явився Глузький в футбольному полі. Ну, я думаю, як мінімум впевненості він додасть. Петренко, Петренко. Петренко шукає, куди б кому віддати тати рук. Тут Петренко.
Четвертий командний фол. Глуцько, нагадаю, вам дуже потужний удар, гарматний, так сказати. І, можливо, Кирил Нортенко буде дуже здивованим силою удару, але капелочна передача на Трапія. Кутовий. Глуцький. Глуцький. Іде в обіраж Смогаля. Глуцький. Рубрав. Віддав ліворуч. Драпій. Драпій. Знову Глуцький. Центр. Умельченко, Лерваний. Тетерук відібрав. Тетерук. Наче Женка. Тетерук. Смоголь. Праворуч. Березін. Фол. Жовту картку отримує Петренко. Finance Business Service, второй командный фол. Сергей Петренко, желтая карточка. Жовта картка для Петренка. Смоголь. Бас назад. Тетерук. Тетерук ліворуч на Смогаля Петренко. Аут. Для рваного кета. Бас на Бендюка. Трапій. Трапій на Глуцького. Глуцький. Повз ворота удар. Непогано, непогано пробив. Сідав зразу. Непогано пробив Іван. Дача падіння зі сторони Тетерука. Ну тут чисто. Лошак на Петренка. Петренко. Праворуч. Смоголь. На Чуженка. Чуженко. Луцький. Луцький. І ставить корпус. Луцький між ніг прокинули просто на Тетерука. Тетерук. Чолмакін. Мельченко. Таранець з'явився на футбольному полі. У Мельченко. Мельченко. Аут. Мельченко на Глуцького. Глуцький удар. Зелёная! Зелёная! Давай уже на время. Рахунок стає 2-0. Алло, да, я в курсі, знаю, я заработаю. Давай. Рахунок стає 2-0 і Роман Бендюк робить. 2-0, пользу команди Роман Якет. 2-0 стає рахунок. Так, давай ми зараз. За минутку стигне, ні? Що ти хочеш зробити? Дай манішку, давай на другу. Возьмем еще удлинитель USB-шный и будем включать.
що, пані Добанова, пішли ФБС грати п'ятого, в ролі п'ятого польового Іван Глуцький. Ну, не знаю я, не знаю, чи встигнуть хлопці, найголовніше, чи не обріжуться, так, бо гра п'ятого польового, вона передбачає певну холоднокровність, так? І, скажімо так, певну шаг. Воруч. Луцький. Петренко. Передача Петренко. Мельченко. Луцький. Луцький хотів вирізати швидко, і не пройшла передача. Пощастило. Пощастило зараз ФБС, що не залетіло, але знову. Ну, якби, я думаю, Андрію навчив рваний кет стояти ромбом. Але подивимось, Луцький змістився ліворуч, можливо, під праву ногу буде зміщуватися в центр пробивати, також як варіант. А Петренко став останнім. На Лашака не точна передача, Березін. Аут. Аут для ФБС. Лашак. Андрієвський. Припишу, не Андрієвський, Мельченко. Луцький на Лошака віддавав, знову Березін прочитав цю передачу. Луцький. Праворуч. Петренко. Знову Глуцький. Глуцький віддає на Драпія. Драпій! Лошак трошечки був вище цієї передачі. Драпій. Петра. Знову пощастило ОВС. Глуцький. А часу все менше. 3 хвилини залишається. І за 3 хвилини забити 2 м'ячі – це дуже-дуже важко. Я, якби бачив, у нас на турнірі ставав свідком, коли за 2 хвилини забивали 2 м'ячі. Лошак! Чиженко. Чиженко, закидання вперед. Тут Драпій. З Глуцьким. Глуцький. Омельченко. Омельченко. Петренко. Лошак. Знову Петренко. І ще тут. Передача на Глуцько. Глуцький. Драпій. Драпій. В дотик, Лошак! Ну, в Антона, м'яко кажучи, гра сьогодні не заходить, мені здається. І не знаю, чим це пов'язано, але тим не менше. Омельченко. Глуцький. Глуцький. Глуцький прибирає. Ні, віддав на Омельченка. Омельченка на Лошака. Лошак. Лошак з острого кута. Нортенко зафіксував. Драпій. Луцький. Луцький на Драпія. Драпії замикати треба. 2 хвилини. 2 хвилини залишається. Чиженко. Лошак перехопив. Луцький. Праворуч. Мельченко. Мельченко на Глуцького. Глуцький. Петренко. Петренко може віддавати. Знову центр. І Лишак. 1 хвилина. 1 хвилина. Удар від Петренка. Не точно. Удар від воріт. Ну, 1 хвилина, і мені здається, що ФБС просто не встигне забити 2. Не зможе забити 2. Лошак. Назад. Глуцький. Праворуч. Омельченко. Глуцький. Омельченко. І треба вже, не знаю, спробувати довести до удару принаймні якогось. На Петренка. Петренко робить рахунок. 2-1. І 30 секунд. Ну, за 30 секунд я не схильний вірити в чудеса. Чесно кажучи, ну і Бендюк. І зараз вибухають гравці ФБС. Бендюк. Бендюк. Кутовий. Покидання. І пані та панове,
Завершується у нас зустріч між колективами «Рваний Кет» та «Файнанс Бізнес Сервіс» із рахунком 2-1 перемагає «Рваний Кет». Андрієв, тренер колективу «Рваний Кет». Ну, чим більше я дивлюсь футзал, тим більше я розумію, що не можна виділяти якихось фаворитів. От мені здається, що ВБС все-таки підходило тут, судячи по турнірній таблиці, статусі фавориту, але от зловили два м'ячі від вас. Абсолютно впевнена, спокійна гра від «Рваного Кет». Согласен. Які були настанови, за рахунок чого вдалося колектив, можливо, трошки заспокоїти, чи, можливо, перемога, впевнена, над Ево минулого разу попливала на це? Ні, ну перемога, да, вона завжди придає сил, каких-то уверенностей. Сьогодні ребят попросив зіграти внимательно, сконцентрировано. В принципі, ну по суті, ребятам з ВБС ну, нічого не дали зробити. В принципі, зіграли нормально. Були ще можливості у Влади Тетерука, дві можливості забивати. Да, виходив там 1-1, 2-1. Тобто це треба реалізовувати однозначно. От. Тим більше в іграх з такими командами. Ну, в принципі, ребятами доволен. Як думаєте, от що могли покращити у цьому моменті, от окрім, ви кажете, забити більше, за яких умов, якби, ну, от окрім усіх випадків з Тетеруком? Ну, при розіграші п'ятого теж було пару можливостей, да, ударити, ну, не попали. Один раз не попали, второй раз чуть-чуть неправильно виходили. А так, я ж говорю, к ребятам вопросов на даний момент нет. Вони сьогодні показали, от на даний момент, ну, практично вилежились на 150, а то і на 200%, все, що можуть. Я вас тоді вітаю з перемогою. Непоганий хід набрали. Не переривайте свою серію. Удачі. Сергій Фролов, капітан колективу «Файнанс Бізнес Сервіс». Як казали деякі наші експерти, підходили до поєдинку в статусі фаворита, але от не вийшло. Не вийшло. Я думаю, можливо, дві побіди нас розслабили. Можливо, не настроїлись на ігру. Ну, от правильно наш тренер говорить, у вас не було бажання, у ребят було бажання, а ми як-то були не похожі самі на себе. От, ну, от, як думаєте, з чим це може бути пов'язано? Можливо, от, як ви кажете, кураж зловили, я не знаю, розслабились справді сильно, бо... Я думаю, що дві побіди такі, да, вони зіграли свою якусь злу шутку над нами, треба тепер збиратися, проявляти характер, да, там, я не знаю, ну, як-то, мені здається, не було у нас бажання. Ну, як мені поступила інсайдерська інформація, там на вас весь дуже Голаццо планує сильно зібратися, і ще поєдинок з Авророю залишився, якби з двома, напевно, найсильнішими супротивниками, тому я думаю, виставлятися. Будемо збиратися, будемо тренуватися, будемо далі. Ну, на цьому, це футбол, да, тому виграють, проіграють. Виграють сильніше, проіграють команда, яка не змогла збиратися на ігру. У будь-якому випадку, вам дякую за гру, дякую за інтерв'ю і удачі вам в наступних поєдинках.